Доброго вечора, друзі. Тішимося, що ви є тут. Дуже добре в цей дивний, трудний, важкий час грати для живих людей, якісь онлайн чи щось таке. Так що класно, що ви є. Сьогодні граємо дуетом на дзизі, кохані, любимі. 14-го, три дні тому грали ми в Будапешті, в дещо іншому складі. Грали ми з Миколаєм, ще з двома музикантами. Один – це Балаш Панді, барабанщик з Будапешту, і Петер Верба, трубач з Праги. Цей проєкт «Сусіди» постав за ініціативи клубу «Фірлей» Вроцлав, з Вроцлава. Сьогодні маємо тут двох представників з Фірлею. Це Роберт Хмелевський, можете привітати. Він сидить за цим стіл. І Міхал Сладкевич, який безпосередньо займався нашим проєктом. Маємо трансляцію в інтернет. Проєкт здійснений за підтримки Польського інституту в Києві і інституту Адама Мицькевича в Варшаві. Це... Миколай вже грати хоче, вже не хоче, щоб я задовго говорив. Thank you.
Thank you.
прилетіло.
Це і дуже приємно грати тут, в Львові. Я сподіваюся, що ми побачимо дуже разів, дуже багато разів. Я так пробую розмовляти на вашу прекрасну українську мову. Я пробую розмовляти, це не стараюсь. Дуже дякую. Марк Токар, він мені дозволяє, він дуже добре розмовляти на польську. Це не є добрий навчитель. Добре, буду розмовляти поганою польською, щоб ми коли... Перша честь. Друзі, дуже дивно в цьому залі грати без Маркіяна. Миколай грав у Львові багато-багато разів. У 2004 році він зробив тут диск, записав. Не тут, може, в Пороховій Лозі. Оранжеада була в тебе диск. Був на другій революції. Коротше, він тут часто. І сьогодні ми би хотіли заграти для Марка. Думаю, що він того вартий, а ми варті, щоб для нього заграти.
Thank you.
Раз, два, три. Раз, два, три. Наступним разом. Taką muzykę właśnie gramy. Thank you.
Бог. Я вам дуже дякую за все, за все. Ви так показуєте мені, що там погодно. Дякую за все, цей український, дякую за все. Дякую за все. Дякую Маркові, дякую Робертові, дякую Іселові. І я стою дуже-дуже. Дуже багато місця, але скажете. Я все погодно, все вам зроблю. I wam dziękuję bardzo, bo wraz na koncercie. To wygra się ten koncert tak naprawdę, a my jesteśmy tacy, że widzicie do pytania. My jesteśmy tylko, nie tylko jest to takim małym powodem, ale sam do sobie właśnie, ale to wygra się ten koncert. Dziękuję kochani.
можете почути грати для людей, що пішки не відбувають. Півгроти, напевно, що це не відбувають, що навіть більше. Ще раз дякую всім. Концерт це буде для Марика. Всі ви його знаєте, правда? Николай Часка. І Марк Токар, дуже дякую. І в мене така думка, до побачення. А зараз ідете вдома. А зараз на п'ятницю. Все просто. Дякуємо.